Напередодні Великодня Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організував захід для відвідувачів різних категорій. Призи за творчу роботу мали вручити кожному, та забрати їх прийшли не всі. Проте центр пообіцяв надіслати подарунки всім учасникам. Конкурс творчих робіт був приурочений до християнського свята Великодня. Діти мали змогу проявити творчий потенціал і фантазію. Всього було представлено 7 робіт. Серед них малюнки та аплікації з кольорового паперу і пластиліну. Усі роботи створювались на пасхальну тематику. Наталка намалювала церкву і рушник, на якому зобразила паски та писанки. Рисунок свой поставлю возле там, где все будут, когда приходили в гости, чтобы видели. А вот эта церковь, туда носят Пасхи. Творчески люблю рисовать что-то, придумывать что-то. В конкурсі принципово не створювались призові місця, адже на подарунки заслуговує кожна дитина. Серед них були дитячі біблії, м'які іграшки, блокноти та кольорові фломастери з олівцями. Учасниця, яка представила одразу 2 малюнки, була 3-річна Лаура. На захід її привела мати. Дівчинка розповіла, що зобразила на картинах та пораділа отриманому призу. І фарфорика, і тучки, і білий салатик. Вручав призи один з координаторів благодійного фонду. Він зазначає, що такі заходи покликані розвивати стимул до творчого процесу та отримувати від цього радість. Наш конкурс заключався в тому, щоб принести дітям немножко радості в ці пасхальні дні, тому що це такий праздник добра, побіди життя над смертю. Условия не було, це просто условия творчості. От що вони хочуть, рисують, ліплять, конструюють, випілюють. Можна було будь-які роботи. Тяжело сьогодні дитячий рисунок, тому що все, що вони роблять, це прекрасно в цьому віці. Наступного дня в стінах центру проводився творчий захід для молоді особливої категорії. Учасники власноруч вирізали фігурки з кольорового паперу, склеювали їх та створювали аплікації, а зображували на них пасхальні яєчка. Олена завжди з радістю приходить до центру для того, аби взяти участь у подібних заходах, а отримані сюрпризи не можуть не радувати. Який ти отримала приз? Дитяча біблія, іграшка і карандаші. Ну і все. Ти рада? Да. В центрі щотижня проводяться навчальні заняття на різні тематики. За словами спеціаліста, такі зустрічі дають людям змогу познайомитись і стати ближче один до одного. А в творчому процесі молодь спілкується та розвиває свої здібності. Цікаво. Ну, смотря еще какое занятие, бывает у нас там просто лекция, там какая-то, просто что-то я рассказываю, как бы монолог в большей степени бывает, мы в какие-то игры играем, им больше нравится в игры играть. Я с ними взаимодействую, я с ними общаюсь, но преподношу информацию я и узнаю, насколько они в этой сфере осведомлены. Подібні творчі конкурси плануються провести 1 червня до Дня захисту дітей.